Я хочу, щоб було верховенство права, чесні вибори, щоб не було запуску білоруської повстанців, щоб люди, які переходять злочини, Ну, фактично зараз будь-яка точка зору, яка є відмінною від офіційної, вона переслідується і нерідко навіть ті пости, які не стосуються коронавірусу, навіть якісь історичні питання, які були, можуть містити на собі позначку, що це є фейк. Тобто, скажімо так, ми вже далеко від Білорусі, можливо навіть від 37-го року не відійшли. Є учасником акції. Зараз секундочку. Так, пишемо. Дивіться, будь ласка, на мене прізвище, ім'я. Мене звати Антон. Прізвище оголосити не можу, про всяк випадок, що не розумієте. Ви сьогодні Я прийшов підтримати акцію, тому що ситуація щодо переслідування свободи слова, свободи думки у світі, вона набуває загрозливих рис. Якщо у 91-му році всі країни колишнього Радянського Союзу здобули незалежність, то зараз відбувається якесь зворотне тяжіння від чого ми фактично відкололися. Коли дивишся на ситуацію, яка є в Білорусі, то бачиш, що людина, яка не погоджується із якоюсь офіційною думкою, або можливо зберігає якусь там традиційну символіку в себе вдома, може бути переслідуваною і гнобленою. І якщо дивитися загалом на ситуацію, яка у нас зараз відбувається в Україні, то нерідко ми стикаємося із подібними проявами. І фактично, якщо дивитися на Білорусь, на те, що є зараз, через один найменший пост, який ти робиш у соціальній мережі, який може навіть не стосуватися як політики, може бути якоюсь критикою просто навіть якогось там футбольного клубу чи ще щось, будь-що, може не сподобатися, і ти не можеш бути ні туристом, ні громадянином Білорусі. Загалом ми є сусідніми народами, є братніми народами. І якщо дивитися по ситуації, яка складається, то навіть будь-які важливі зв'язки із країнами Балтії, України, вони йдуть через Білорусь. І якщо у Білорусі буде перекрито фактично сполучення, то ми навряд чи зможемо комунікувати зі світом. Бо якщо впаде Білорусь, наступною впаде Україна. Скажіть, будь ласка, ми просто випинемо. Чому присвячена Акція присвячена, скажімо так, тому, що в Білорусі велика кількість громадян Білорусі, які мають іншу точку зору від офіційної влади. Громадяни, які, можливо, потрапили на територію України і брали участь у війні на Донбасі, переслідуються. Так само ми пам'ятаємо ситуацію з журналістом Павлом Шаройком, якого так само захопили. Перше питання, він є міжнародним незалежним журналістом, і якщо він і залежний, скажімо так, від якогось видання працює, все одно він є громадянином іншої країни, його не можна переслідувати. Але ми бачимо і Тараса Аватарова, і багато інших саме громадян Білорусі, які страждають тільки за те, що, можливо, вони ще не забули свою рідну мову, можливо, вони ще мають свої національні вишиванки, свої національні стрічки, можливо, вони пам'ятають свої національні свята. І от питання, що коли людина висловлює абсолютно інше бачення, яке, можливо, не є якимось екстремістським, не викликає якихось там закликів до повалення влади насильним шляхом, тому що всі хочуть демократичних виборів, демократичних прав і свобод, але їх немає. І Білорусь поступово стає прикладом того, до чого зараз стрімко котиться Україна, на жаль.
Тут громадяни України чи Білорусі? Тут є різні люди, різні представники, це і білоруси, і громадяни України. І загалом я думаю, що Какой принцип слушали? На русском. Выездила. Так, вы... А ученик Ковалев? А почему вы сегодня тут? Ну, тому що, Максим, як ви дуже добре ведаєте, в Білорусі зараз відбуваються масові арешти активістів, політиків, опозиційних журналістів, блогерів. І тому сьогодні ми зібралися тут, щоб показати солідарність з тими людьми, які затримали в Білорусі. Было что-то, ну, для вас важна солидарность, вы живете тут, да, или что? Ну, солидарность важна, потому что я сам белорус, живу уже с 16 года. Ну и тому солидарность это великая речь. Что сказать, что вас нападает? Что это? Можете рассказать, что это? Николай Сапкевич и Сергій Тихоновський були затримані. Не проказывай, что вот это, что это фамилия, да, задержанных, объясните, пожалуйста. Хто ходячи політв'язнів, яких 50 давно і яких затримали недавно. Серед них є потенційні кандидати. Є. Сапкевич. Конституционный кандидат Мани Возновой не может быть, потому что выборы в Беларуси немає. Ну, формально. Формально нет. Вот только сегодня арештовали Апошнева. Николай Статкевич, який перший на плакаті. Він спробував використати, у нас виборів немає, хоча б виборчий фарс, щоб зареєструвати 30 кандидатів. Подал 30 инициативных групп, которые были все отфутборены и Ермошиной. Осталась только группа непомнящих, ведь имел статус инициативной группы. Вот сегодня так само затримали, потому что белорусы зараз так само и тех обув. Параллельно вот нашей акции. А виборів там немає і бути не може. Це зрозуміло. Статкевич це та людина, яка хоче голосувати, так? Нет, Статкевич это один из лидеров белорусской оппозиции. Він збирає підписи, наприклад? Нет, он не избирается, потому что его инициативную группу А, Ермошина не- не зарегистрировала. А чому яка підстава формально? Дело в том, что с 55 инициативных групп, которые были подадены, были выбраны только 15. У нас ГБшная країна, разумеется, там 15 від інших кандидатів. 15 ініціативних груп. Причому, коли це все починалося, ніяких там можливості зібрати 100 тисяч підписів нікого не було. А якщо вот этой массовые репрессии, которые проводит режим Александра Лукашенко, примушает просто белорусов демонстрировать, что они супротив Лукашенко, и они згодны подписываться зараз на за Зедлик, а если только не был бы Саша 3%. Такая ситуация. Сама по себе та компания, которая сегодня идея, она просто трагичная. Бо она идея на фоне того, что Беларусь уникальна, это одиная країна Сходньої Європи, яка примінила тактику Туркменії КНДР по коронавірусу. Правда, Туркменбаши і Ким в Кореї, вони просто заборонили коронавірус. Александр Лукашенко пошел криху іншим шляхом, и неофициально уже дали, что больше полвідсотка населенства Беларуси инфиковано коронавирусом, и они каждый день пишут, что по 5 смертей, что так само уникально для Беларуси. На самом деле Беларусь пылает, и вот эта компания, она просто дозволяет еще как, не стихла на ответшая хваля коронавируса. Тому то, що зараз відбувається в Білорусі, трагічно по всіх трьох керунках. Перше, зміцнення політичних репресій, які йшли ще опошні півгоди, бо я нагадаю, що за ті акції, які ви бачили по телевізору супротив імперської Росії, був дикий поліцейський ГБшний переслід людей, причому частка Сегодня частка активистов белорусской оппозиции это парализована. Там не выплаченных штрафов только на 300 тысяч долларов. И про это все молчат. Ходят судовые каналцы, забирают речи. Вот, люди заняты типа выборами. Нам весь час сказали, лидеры на этой Менской улице, что вот треба как-то вот типа по закону. Ну, Каим показал, что такое закон. Потому что першиню это уже 6-й выборчий фарс, а лишь ніколи в Беларуси не было. Особливо улічуючи, що білоруси, в отрізні від вас, судовно розуміють, що відбувається в країні, ніхто не вірить в Білорусі в ці вибори, ну, окрім зовсім маргіналів і влади, так?
Ось такої репресії, менавіта падчас, коли по закону може кожен збирати підписи, просто ніколи не було. Яны демонстративні, як і теж провокація, про яку ви ведаєте, супротив Тихановской, это нанять специально проститутку для того, чтобы она приставала к человеку, якому не дали зарегистрировать инициативную группу, потому что он за час находился на административных сутках. Тому зарегистрировали его жонку, и он за ней начал собирать подписи, подослали проститутку, и в вынику того, что полежал, як актер, милиционер в Гродно, человек на криминальной справе, и неведомо, накольки массово яны эту криминальную справу зробят, потому что там Роман уже больше не такий чоловік. Дивіться, ви кажете, що на попередніх виборах Лукашенка, так би мовити, не було репресій на даному етапі виборчого. А не Якщо хвалюйтесь, йому зараз це, не він хвалюйтесь, боїться програти. я скажу, не хвалюйтесь, Лукашенко після отыгрывался після виборів. Менавіта ізоляція нашої країни моцна почалася після брутального розгону площі 2010 года, коли приїжджали спеціально з Захода, там була другая ситуація, просили його, коли він провел репресію, он провел зачистку, і тоді вперше ввели санкції супроти його олігархів, и достаточно моцно наступили на самого мозоль Александра Лукашенко. То, что в прессе чемусь называется санкциями супротив Беларуси. Нет, это были кропочные санкции только супротив лукашенковских олигархов, про які все забывают, и лукашенковских силовиков, які уже 26 годов просто гвалтят Конституцию, Беларусь, белорусский народ и все, что можно. Тому Лукашенко завсегда отыгрывался, а лишь я казал, что есть в чем проблема. Белорусы давно уже, коли бы у них было Макшимы, сняли голосование по Александру Лукашенко. И в 2020 году, это давно. Выборов давно нема. Тому еще задача просто людей затягнуть на эти выборы, а там, коли люди есть, то ради Бога. Сказали и сказали. Ось. Тут я бачу ще яку ситуацію. Ви зверніть увагу, що камнем преткновения для всех, практично у кого зарегистрировали инициативные группы Ермошина и К, стало як непарадоксальне питання, чи Крим. Отказую ні в один з тих людей, які сьогодні з'явився, які зараз вже мають серйозні рейтинги в білоруському громадстві, бо білорусу тут можна зрозуміти. Лука 3%. Это человек, который снижает белорусский ненависть до его, на самом деле, великий такой аппарат и полицейский, мы напереди планеты всей по колькости милицанту на душу насельництву. И спецслужбы его денежают не только КГБ, якое так и засталось таким назовом КГБ. Тому белорусы, конечно, вельми хотели бы его снять. Але ті люди, які зарегистровані, вони розказують, що Крим грецький, що не треба псовать относины, что вот русские, украинцы, нам, белорусам, это дословно цитую, нам, белорусам, так само потребно. Это все не випадково. Чому? Тому що зараз ненависть до Лукашенко до такой ступени, что она погрожает всей этой лукашенковско-путинской хевре. И явно просто по биографиях тех кандидатов, которые вы можете поглядеть в открытом доступе, и по биографии тех людей, яких Лукашенко за опошний час поставил на челе державы, просто можете побачить, что на Беларусь просто находит вельми серьезная трагедия. Бо кандидаты ті іншим боком вельми серйозно зав'язані на Москву, на її економічні структури, ці спецслужби, і человек Сергенко, який керує адміністрацією президента, і новий прем'єр-міністр, який призначив тільки вчора, це виходці з криху модифікованих совєтських спецслужб, які знов-таки зав'язані на ту же Москву. Тому напереді в Білорусі буде вельми тяжке 9 жнивня, живение по-белорусски 9 серпня. Особливо, коли лічують те, що сьогодні Віктор Орбан, який був з офіційним візитом Олександра Лукашенка, закликав зняти всі санкції супроти його, там залишилися дробязі, якраз зв'язані со знішенням лідерів опозиції в 99-му році Віктора Гончара, опошнього легітимного керівника Центральної виборчої комісії, було міністра внутрішніх справ Юрія Захаренка і ще некількох чоловік. Вот гэтай санкції, тому що розмова йде о забойстві людей, вони ніяк не знімалися. І Орбан якраз вирішив, побратавшись сьогодні з Олександром Лукашенко, поставити питання, щоб вони признавали все, що робить Олександр Лукашенко. І все відбувається якраз на фоні менавіта сьогоднішніх репресій, тому що арешти йдуть і зараз, коли ми з вами розмовляємо на Майдані. Причому людей арештовують якраз за уділ в
пікетах по зборах підписів. Причому, як не дивно, чомусь арештовують в основному активістів опозиції. Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Шановні сябри, шановні друзі, велике дякую, що сьогодні тут прийшли. Сьогодні у нас причина того, що ми тут зібралися, не вельми весела. Як можливо, ви всі чули, в Білорусі зараз на протягу останніх 2 місяців відбуваються масові арешти сябров ініціативних груп кандидатів, журналістів, блогерів, політиків опозиційних. Відбувається масово, навіть відбувається зараз, під час нашої акції. Це прикра з'ява, тому що ніколи ще в історії Білорусі такого не було, що під час кампанії президентської відбувалися арешти. Звичайно, арешти відбувалися після вже. Це багато про що свідчить. Це свідчить про те, що Лукашенко боїться. Боїться тому, що у його зараз самий низький рейтинг за весь час керування його. Боится? Боятся все. Боятся КГБшники, боятся милиции. Потому что Лукашенко, сам як і всім іншим, прийде відказувати за ті злочинці, які вони здійснюють по команді Лукашенки або з власної ініціативи. Тому живе Білорусь! Живе! Слава Україні! Героям слава! А зараз дамо слово керівнику руху «Солідарності разом» Мирославу Сівчику. Героям слава! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Смерть ворогам! Шановні друзі, шановні сябри, в першу чергу вам велике дякую, тому що вже слушно сказав господар Олег, в той момент, коли ми стоїмо на Майдані, в Білорусі відбуваються арешти активістів опозиції. І там справді наперед вельми трагічна ситуація. У нас сьогодні акція «Свобода політв'язнів». Частку этих людей, прозвища этих людей написано на плакаті. Для тих, хто цікавиться інформацією про Білорусь, я хотів би сказати, що до опошньої хвилі репресії у нас офіційні правооборончі центри визнавали 4 політв'язнів. Це Михайло Жемчужник, який, на жаль, довго вже знаходиться за кратами, а так само Емельянов і Комар. Зараз вже долучили Сергія Тихановського, я думаю, ви цю справу ведаєте. Я, Вячеслав Сівчик, сябра Рады Белорусского национального конгресса, где в национальном конгрессе я представляю Рух Солідарності разом. Рух Солідарності разом визнає каля 10 політв'язнів. І 2 прозвища з тих людей, які не признаються. Офіційні правооборонці, я не хочу назвати на Майдані. Это Тарас Ватаров, який воював за Україну, і по словах його матері, його отцю встречать якраз в турму відвезли в Білорусь. Ось, і він зараз в вельми жорстких умовах знаходиться в Вітебську. І це Святослав Баранович, який під час акції тунеядців, так званих, ви це бачили, 17-го року, спробував оборонити білоруську молодь від бандитів, тітушек, які натурально оказалися супрацовником міліції, і за це йому дали так само 3 года, и вот чекаем, коли все-таки, дай бог, чтобы он вышел, потому что в тюрьмах зараз в Беларуси так само вельми тяжко. Что отбывается в Беларуси? Коротко и ясно. На великий жаль, в 96-м году у нас действенный был антиконституционный переворот, после этого белорусский народ цалком был позбавлен всех прав и свобод. Потому что в 94-м году пришел до власти Александр Лукашенко, люди ему верили, думали, что он будет змагаться с начальством, думали, что будет справедливый. Вы ж бачите, заместо этого Коля Лукашенко, якого он рихтует себе на смену, інший просто маразм. І год за годом, в розпливний період, Лукашенко треба було проводити виборчий фарс, які ніколи в якості виборів ніхто не признавав, окрім Москви. Україна раніше так само не признавала, я ж не кажу про Європу і Америку. І, звичайно, при проведении этого выборчего фарса репрессии починались идти уже перед днем голосования, идти после его закінчення. Сьогодні абсолютно унікальна річ,
Потому что маховик репрессий запущенный, не глядя на все, что написано в белорусском законодательстве. Про выборы арештовывают людей, которые избирают подписи, уволакивают люди в цивильном, ты ж тетушки, только милицианты, аркуши с подписями людей, которые расписывались. И что там отбывается с этим наогул, уже никто и не звертает уваги, потому что отбываются страшные речи. Які засновані ще на тим, що не тільки Олександр Лукашенко хоче вічно править, але ж на всход живе той чоловік, которого в Україні називають Хуйло. И у него давно уже есть планы по инкорпорации Беларуси в склад Российской Федерации. И вы ведаете, что летось 2019 года подпольно от белорусов Лукашенко с Путиным вельми долго обмерковывали так званые дорожные карты, которые не рассосались. Были протесты, не глядя на то, что были репрессии. И вот эти репрессии, которые мы зараз бачим, они идут якраз в протяг тих репрессий, які обрушилися на патриотов за то, что они имели смелость выйти и сказать и Лукашенко, и Путина, что это Беларусь и что это незалежная країна. Там так само не было никакого закона. Я коли после того, как выступил на всех 5 митингах, які мы могли бачить по телебаченню, заочно, что абсолютно не вписывается никакое белорусское законодательство, 3 раза отримал по 15 суток, які висят надо мной до этого часу, и при вертании в Беларусь все равно меня будут копать. То же самое у других, бо я ведаю, что коля 30 000 долларов висит штраф на активистов оппозиции за те акции, которые были еще летось. У нас вельми жорсткий отбор маемости, немагчыма користатися мобильником, автомобилем. Ну зараз коронавирус, немагчыма было ранее за межу поехать, коли у тебя есть незаплаченный штраф. Гроши для белорусов неподъемные, и они вот висят еще с того года. А за май я просто рекомендую, заходите на электронную сторонку правооборончего центра «Весна», Спринг 96, там идет информация о том, что отбывается в судах в Беларуси, то, что отбывается с порушением прав человека в Беларуси. В мае так само уже сотни людей были затриманы, были уже сотни судов, причем на десятки городов Беларуси. И почалось это одразу после того, как Лукашенко потелефонував Путину, и они общались, поговорили, и Лукашенко обвестил, что выборы у него детерминовые 9 жнивня. Есть еще одна страшная трагедия. В зв'язку з тим, що влада ГБшна, вона абсолютно не залежить від народу, люди ще страшно обурені тим, як Лукашенко казав про тих людей, які в Білорусі померли від коронавірусу. Практично по всех відомих людей, которые померли, и он казал, этот тлустый, а это такого взрослого, это такой ступень нелюдская, ну як все ГБшне, что люди, які замучені этой диктатурой, так само это перенести не могут. Потому что в ті офіційні лічби, які ви бачите, 46 тисяч інфікованих білорусів, які можна поглядіти на сайтах, це дані офіційні, так? Мало хто в Білорусі вірить, і абсолютно ніхто не вірить в ті лічби, які вони дають щодня, регулярно по 5 смертей в сутки. Лукашенко тут не зовсім унікальний, бо раніше до його і Туркмения и КНДР не так само отменили эпидемию коронавируса, причем зовсім и глобально. Лукашенко поступил по-другому. Он берет с Захода гроши и сподеется больше брать. Бо покуль мы с вами тут потребуем суду политвязня в Минску, приехал Виктор Орбан, и он провел вельми поспеховые перемовы с Александром Лукашенко и уже заявил, что будет лоббировать Лукашенко в Европе и будет потребовать зняття так званих санкцій супроти Білорусі. Насамрэч, це санкції супроти тих людей, які проходять по справах по забойству лидеров оппозиции 1999 года. Бараней до Орбана, до коронавируса них было не принято, как людей практически в открытую забивали, и за это никто не нес отказности. Теперь, на великий жаль, можно все. Вот такие вот страшный момент. Мы с вами знаходимся, бо натурально. І ідея Лукашенко вечно керовать Беларусью, и идея Путина захопить Беларусь для нас, белорусских националистов, она абсолютно неприймальна.
Мы будем с этим змагаться. И на великий жаль, 9 жнивня цалком Максима примолчения сусвета. Вы просто поглядите, что в вашей прессе друкуют про так званые выборы в Беларуси, хотя это уже 6-й выборы, давно можно было разобраться. И нагадаю, что ранее Украина ніколи не визнавала выники этих выборов. Такого ніколи ранее не было. В свете то же самое, бо зрозуміти можна карантин, коронавирус, беспорядки в Злучених Штатах Америки. Тому Мусит Лукашенко и отважился на 9 жнивня в черговый раз попробовать призначить себя самого керівником країни. И то, что он Шору уже докатился до того, что в открытую погрожал белорусам, спосылаетесь на расстрелы в Узбекистане, Таджикистане, о тысячах забитых. Это показывает, что процессы, которые отбываются в Беларуси, они вельми небезпечные. То не на Майдане казать про расстрелы, и не в Украине казать, что такое война. Вы это чудовно разумеете. Так вот этой выборчий фарс, на великий жаль, пошма таких показчиков может быть прологом до войны на полночь от вас, что натурально страшно. Покуль мы еще ее можем спинить. Мы, рух солидарности разум, Адрознен пишет, потребуем отмены выборчего фарса 9 жнивня. Мы потребуем вызволения политвязей. Я хотел бы нагадать, что снятие санкций с олигархов режима Александра Лукашенко и шерега его ключевых дійшов отбылось в 2015 году только тоді, коли вызволили из турмы Миколая Статкевича и нескольких наших политвязнів, які отсидели после 2010 года, а мать что 5 годов. В жахливых умовах. Теперь Статкевич, якого не зарегистрировали, які навіть ніяких пикетов не проводил, в турме на 15 суток, потому что Лукашенко вирішив, что ему можно все. Его сапраўды треба спынить. Спынить его неким тапком просто немагчыма. И он за гэтые годы, 26 годов улады, влез в такие шэрые схемы, якія завязаны и на Заходе, и на Сходе, что сапраўды, и вот эти визиты периодично, якія вы бачите, это подкресливаюсь, у него есть еще ресурсы, у него нема головного ресурса. Его белорусский народ давно не подтримливает. Вот чему так широко пошло Саша 3%. Для Беларуси сегодня вельми важно, как на Майдане прогучал лозунг «Свободу белорусских политвязней». Бо потребуючи вызволения людей из турмы, мы рано или поздно прийдем до вольной Беларуси. Тому давайте разом підтримаємо тих людей, які сьогодні за кратами в Білорусі. Свободу політв'язням! Свободу політв'язням! Свободу! Політв'язням! Свободу! Політв'язням! Свободу! Політв'язням! Николаю Статкевичу! Свободу! Сергею Тихановскому! Свободу! Святославу Барановичу! Свободу! Тарасу Ватарову! Свободу! Денису Урбановичу! Свободу! Максиму Винярскому! Свободу! Дмитру Фурманову! Свободу! Михаилу Жемчужному! Свободу! Свободу всем белорусским патриотам! Свободу Беларуси! Рано или поздно будет перемога Беларуси. Рано или поздно будет перемога Украины. Это будет наша огромная перемога. Бо мы люди, а те, кто супротив нас, это гидня, это не люди. И рано или поздно люди перемогут. Бо так створений світ. Як би тяжко сьогодні не було. Тому, шановні сябри, вам вельми велике дякую. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Живе Білорусь! Живі! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Дякую велике. Ще треба сказати, що в Кресті є дуже опасне для України підприємство, а саме акумуляторний завод. Якщо який запрацює, то підводні підземні води в Волині, якщо не дай Бог попаде свино. Пан Максим, в підприємствах будується зараз, ну як будується, вже майже побудований завод, який працювався прекрасним капіталом по будівництву, по витворчості акумуляторних батарей.
Це будівництво дуже шкідливе. І не мне казать, что такое сходная безбожность в Украине, яка постраждала от стихійної катастрофи в Чорнобилі. Води, які йдуть від Бреста, вони звучаються українськими. Вони текуть у Дніпро. Коли яка-небудь аварія вдариться на заводі під Брестом, то буде отравлена і вода і в Україні так само. Эта проблема, не только думаю, это проблема так само и Украины. Потому что экологическая проблема зараз это на першому місці стоїть, і тим більше на підприємствах, які будувалися китайськими капіталами. Тому слава Україні! Героям слава! Дай Білорусь! Я дозволю себе ще... Я від коронавірусу з'являюся турмою. Рух солідарності разом приймав заяви якраз в конце красовика, это квітень, коли безподставно были арештованы лидеры перестейских процессов, за то, что рассказывал Олег, так, на 15 суток. И мы тогда указывали, что потребуем нового спынения административных арештов по Беларуси. И двое из 3 лидеров, которые были тогда арестованы, были инфикованы официально коронавирусом. Теперь вы бачите, какая ситуация, что сколько людей арештовано в Беларуси, так, на великий жаль, нам никто не ведает, на основную информацию только володает. Где на уровне 90, ну, дай бог, как 95% того, что там отбывается. По арешту, я уже не говорю про затримание, так, потому ситуация страшная. Есть еще больше страшная для экологии Украины речь. Это фабрика в Светлогорску, зеленые беллозы, якая скидывает свои отходы, ее китайцы побудовали, в речку Березина, якая впадает в Днепро. Вот. Мы не только соседи, мы друг от друга залежны. Вот, на великий жаль. И таким вот шкодным бывает виконання. Так само там сумные новины, потому что, например, координатор наш Руху солідарності разом, якраз по Светлогорску, за офшор оператор шпиталь с коронавирусом. Вот. Это поміж собой вельми тесно связано, потому что вот эта ГБшная методика борьбы с народом, она включает в себя и то, что коли Лукашенко треба гроши, то неважно, как он их робит. И контрабандных сигарет, вы же ведаете, мы напереди планеты, все, официально по сигаретах, и без підтримки влади это было просто немагчыма. Ті вот этой вытворчости, в основном китайские, які экономят на чим, экономят на людях. Все это б'є не только по Беларуси. И на великий жаль, шмат вельми кропот полевых в Беларуси. За 5 секунд мы с вами тут натурально про все это не расскажем. Але я вельми сподіваюсь все-таки, что наступит тот час, когда влада в Беларуси будет белорусская, и тогда у нас будет и все в порядке с Украиной. Самое главное, что белорусы нарешті вольно почнут жить. Дякую вам. Погоди, говори. Господар Борис. Вони до 2 рази рядом, ряд. Моя особистая трагедия. Два Латвії спалиться. Я не знаю, насколько долго. Ну вы тихо, видишь, вас пошли. Борис Тамахин, вельми ведомый в Сходней Европе человек, потому что мы все ведаем, что есть страшная, агрессивная Российская империя, а лишь нават там есть люди, которые не боятся поднять свой голос супротив нелюдского, супротив ГБшного, супротив российского. Борис Тамахин. Я вижу плакаты вот эти, свободу политзаключенных. Конечно, я поддерживаю требования свободы политзаключенных. Но, честно говоря, то, что в Беларуси очередная волна репрессий, это, как сказать, это новость такая пожилая. Потому что 26 лет вот этот режим пановал. Я единственное, честно говоря, чего я не понимаю все эти годы, я давно был в Беларуси, к сожалению, последний раз, еще в нулевые.
Вот. Но тогда уже это было невозможно понять, тогда уже я пытался, так сказать, вникнуть, разговаривал с националистами, с друзьями. Вот. И никак не могу я понять, как белорусский народ это терпит. 26 лет такого режима совершенно не вмешается в сознание. Вот. Просто невозможно. Потому что ведь это, черт побери, ведь это же не московская орда, это же не вот эта вот азиатская диктатура, да, которая идет от Золотой Орды, и, так сказать, они воспитаны рабами, черт знает скольких поколений. Нет, это же действительно было европейское государство, и был, так сказать, светоч европейской цивилизации, это Великое княжество Литовское. И что с ним сделали в результате, да? Во что превратилась Беларусь под руководством Лукашенко? Я не очень понимаю, как это вообще может происходить, почему белорусы это терпят. Для меня это основной вопрос, самый основной. Вот. Я просто думаю, что то, что хорошо, что проводятся акции солидарности по так сказать, разным странам, вот здесь в Киеве, в других столицах, у посольства, где-то на площадях, хорошо, но это все равно недостаточно. Все равно он сажает, и проводит эти фарсы, то выборы, то еще что-нибудь. Вот. Позор этот продолжается, это далеко за гранью где-то находится все, за гранью вообще добра и зла, давно уже, так сказать, перейдена эта черта. Я думаю, что чтобы освободить политзаключенных по-настоящему, надо ликвидировать этот режим чертов. Он уже слишком долго существует, это совершенно немыслимое анахронизм. Вот. А чтобы ликвидировать режим Лукашенко, видимо, надо ликвидировать самого Лукашенко. Я не знаю, как по-другому это можно сделать. Уже в нулевые годы, когда я бывал там в Беларуси, общался с друзьями из оппозиции, тогда уже люди говорили, что только снайпер спасет Родину. Я помню этот лозунг еще с тех времен. Вот, только снайпер нужен. Вот он действительно нужен, и сейчас он нужен значительно больше, чем 15 лет назад. Вот. Я так понимаю, что пикеты это хорошо, но этого недостаточно, нужны более решительные действия. Лукашенко, он как бы, как бельмо на глазу, да, без ликвидации его, видимо, ничего не будет. Видимо, надо просто другие методы использовать. Есть белорусские, хорошо, что есть белорусские националисты. Я полностью поддерживаю независимость Беларуси и, так сказать, национальное возрождение Беларуси. Но не очень понятно, почему националисты в 21 веке используют только такие... Друже, можно прохання? Сейчас я буду выступать. Слава Україні, слава Білорусі. Я спиною трошки, може, я так сам. Ну що, побратими, посестри, братський народ Білорусі, знайте, що український народ вас шанує, поважають. Нам приємно, що в нас ми духовно, культурно, традиційно, ми дуже схожі. І навіть мовою. І, до речі, я хочу подякувати добровольцям саме з білорусам, волонтерам білорусам, громадським активістам білорусам. Низький вам уклін і уклін тим, кого вже в живих немає. Ті, хто боролися в Білорусі і в Україні за свободу слова, за рівність, я маю на увазі хорошу. За повагу, шана кожного організації, ті, хто далі боронять свободу, справедливість на гідне життя не тільки в Україні, не тільки в Білорусі. Насправді ця боротьба це як рушійна сила в усьому світі. Жодна країна того не претерпіла, не отримувала того удара, не терпіла того, як Білорусі і Україна. Тому нам вибрики, знаємо, що ми на правильних шляхах і кудись спали разом на землі. Слава Україні! Живе Білорусь! Дякую вам за солідарність, дякую вам за підтримку. Як вже було сказано, Лукашенко вчора погрожав, намекав, открыто погрожав русскому народу, то есть он применит силу, то есть он будет стрелять. Але коли он применит силу, прольє кров, то буде так кров, що він сам захлинеться. Тому слава Україні! Героям слава! Білорусь! Живи вічно! Дивіться, ця акція сьогодні тільки в Києві відбувається, чи ще десь в якихось містах паралельних концертів. В Україні стільки, а не в Україні. Зараз вік відбувається. Де? А які плануєте надалі? Ви повторюєте мене. Що будете далі?
Щодо посольства, така ситуація з посольством Білорусі окремо. Посольство Білорусі в Україні це єдине посольство, яке не приймає жодних повідомлень, жодних підписів. Вони ніколи їх не приймають. Ми стільки разів до їх ходили, вони жодного разу нас не виходили, жодного разу не приймали жодної нашої заяви, жодної наші документи, які ми їх заносили. Тому форм протесту багато, тому ще залежить від ситуації. Тому що залежить від ситуації, так і будемо діяти. Ви громадяни Білорусі чи України? Я так. Представте, будь ласка. Мене звати Олег Овчинников, я живу тут в Україні вже 14 року і до сьогоднішнього дня. Дякую.